Казахстан – це багатонаціональна країна, в якій проживає близько 150 націй та народностей. Кожна з них унікальна і своєрідна. Кожна має свої звичаї і традиції, але разом на території Казахстану ми живемо єдиною дружною сім'єю. Қадірлі ватандаштар, мен сізні Қазақстан халқының бірдімлігі күні білін құтлайым. Барығызға да сәлемәтлік, тынычлық һәм игілік тілейм. Қазақстан халқының бірлігі күні құтты болсын.